Вітаю, шановне панство. Ну, в першу чергу, мушу вибачитись за те, що відволікаю від вас від справ буденних, але ну, якби склалася така ситуація, здавалося б, зробили все, що від нас залежить, і мали би мати щастя, але ж ні. Ну, дивіться, що ми зробили. Ми лекції про небесну сферу записали, записали. Описи нижче в описі до цього відео. Всіх лекцій про небесну сферу описали, розібрали, на уроках проговорили. Задачки, здавалося б, на всі ті формули, які знову ж таки є у тих відео, порозв'язували на уроках, розібралися. І, здавалося б, щастя воно має бути тут, аж ні, учні просять ще зробити відео, де б я розказував, як розв'язувати задачі. Ну, дивіться, з одного боку, це трошки мені не на руку, бо готовий говорящий розв'язник буде у них перед очима. З іншого боку, ну чого не зробиш для своїх любих учнів і для популяризації астрономії, закріплення астрономічних знань. Тож, вітаю вас ще раз і запрошую сьогодні порозв'язувати елементарні основні задачки на верхній, нижній кульмінації світил, тобто типові задачі із шкільного курсу астрономії. Ну, тоді починаємо. Так, перша задача. Верхня кульмінація деякої зорі спостерігалась у місті. Ой, вибачайте, сліпенький. Верхня кульмінація деякої зорі спостерігалась у місті Андижані на висоті 73 градуси 56 кутових минут у бік півночі від точки зеніту, а нижня кульмінація її, цієї деякої зорі, на висоті 7 градусів 42 минути. Визначте за цими даними схилення зорі і географічну широту Андижана. Так, що нам треба? Перше, що ми робимо, це записуємо ті дані, які у нас є. Висота верхньої кульмінації, я поставлю літерку N, яка буде говорити про те, що у нас кульмінація на півночі, так, складає 73 градуса 56 минут. І висота нижньої кульмінації у нас дорівнює 7 градусів 42 минути. Я, з вашого дозволу, не буду зараз перемальовувати небесну сферу і заново виписувати всі ті формули, які ми з вами вже писали. Так, єдине, що я, верніше, не буду перемальовувати формули і показувати, звідки беруться. Я, з вашого дозволу, не буду зараз перемальовувати небесну сферу і заново показувати, звідки беруться формули, якими ми з вами оперуємо, а просто швиденько, гарненько запишу ці формули і покажу, що за допомогою цих формул ми можемо з вами отримати. Знову ж таки, що нас просять знайти? Нас просять знайти широту міста і знайти схилення зорі. Значить, тут важливий факт. У нас верхня кульмінація відбувається на північ від зеніту. Більшість зір, чи давайте так, ми звикли, чи в класичному випадку ми креслили на небесній сфері, що верхня кульмінація у нас відбувається на південь від зеніту, і тоді висота у верхній кульмінації розраховується як 90 мінус фі плюс дельта. Коли ж ми з вами переходимо на північ від зеніту, у нас ситуація трошки змінюється. І у нас висота верхньої кульмінації у випадку кульмінації на північ від зеніту буде вже дорівнювати 90 градусів мінус дельта і плюс фі. Висота нижньої кульмінації, як не крутіть, у нас буде фі плюс дельта мінус 90 градусів. В результаті, що ми з вами маємо? Ми з вами маємо два рівняння і дві невідомих – дельта і фі. І, відповідно, ці речі ми можемо розв'язувати або як системою лінійних рівнянь, або додаючи, віднімаючи одне рівняння від іншого. Що ми
Спершу зробимо. Ну, давайте додамо ці два рівняння і подивимося, що у нас з вами вийде. Висота верхньої кульмінації на північ плюс висота нижньої кульмінації дорівнює 90 плюс мінус 90. Дадуть нулик. Мінус дельта плюс дельта дадуть знову ж таки нулик. Фі плюс фі дає нам 2 фі. І звідси ми швиденько отримаємо, що фі дорівнює висота верхньої кульмінації на північ плюс висота нижньої кульмінації поділена на 2. Тобто широту, по суті, ми знайшли. Принаймні, вираз для широти ми записали. Далі давайте віднімемо ці два рівняння. Причому ми знаємо, що висота у верхній кульмінації має більше значення. Да, на те вона якби і верхня кульмінація. Вона завжди вища, ніж нижня кульмінація. Відповідно, висота завжди буде додатня. Тому логічно, що ми будемо віднімати від висоти верхньої кульмінації висоту нижньої кульмінації. Що тут ми будемо мати? 90 мінус мінус 90. Дають 180. Мінус дельта дає нам мінус 2 дельта. І фі мінус фі дає нам, нічого, дає нам просто нулик. Тому, що нам треба для того, щоб знайти дельта? Трошки перетворити цей вираз. Знову ж таки, я сподіваюся, що ви всі, ну, хто в 11 класі, да, фізматліцеїв УФМЛ, ми це робимо в 9 класі, але в будь-якому разі я сподіваюся, що до 9 класу ми з вами отакі рівняннячка розв'язувати вміємо. Тому я дозволю собі написати одразу, чому дорівнює дельта. А дельта буде дорівнювати 90 градусів мінус риска другому, висота верхньої кульмінації на півночі мінус висота нижньої кульмінації поділити на 2. Тепер, що нам лишилося? Нам лишилося тепер це все порахувати. Єдине, що автори задачі, вони трошки, скажімо так, не подумали про тих, хто буде розв'язувати цю задачу, і дали, ну, дуже кучеряві числа. Відповідно, ми будемо з вами отримувати трошки кучеряві значення. Ну, в принципі, давайте спробуємо. 56 минут плюс 42 минути. Так. Звідси беремо четвірочку, лишається 38 минут. Так, уходимо сюди, виходить 60 минут. Коротше, 1 градус і 38 минут. 1 градус додаємо до 73, маємо 74. 74 плюс 7 – 81. Значить, маємо 81 градус 38 минут, і тепер це все безобразія треба ще поділити на 2. 40 градусів, як мінімум. Так, зараз, якщо що, будемо ще трошки змінювати. Тепер 38 поділити на 2 – це 19, і від 81 у нас ще 1 градус залишився, ми його теж ділимо на 2, отримаємо 30. Відповідно, 30 плюс 19, там, по-моєму, було 40 градусів, 49 минут. Далі можемо піти двома шляхами, двома різними шляхами. Перший шлях – це ось цей, так? Тобто взяти по цій формулі, порахувати. Інший шлях – це використати будь-яку із цих формул і порахувати по ній. Знову ж таки, враховуючи, які тут цікаві і гарні числа, я навіть не скажу, що нам краще робити і як краще рахувати. 90 плюс фі. Так, для того, щоб знайти дельту, дельту переносимо сюди, верхню кульмінацію сюди, треба додати 90 плюс фі.
і відняти висоту у верхній кульмінації. Це якщо рахувати через одну із формул. Якщо рахувати через це, треба від верхньої кульмінації відняти нижню кульмінацію. Тут хоча б трошки легше. 56 мінус 42 у нас буде 14. 73 мінус 7 у нас буде 66. Відповідно, 66 і 14 ділимо на 2, 33 і 7. 33 градуси і 7 минут. І від 90 відняти 33 градуси і 7 минут. Значить, 90 мінус, давайте так, 34, це буде 56 градусів і 53 минути. Так. Сподіваюсь, порахував вірно. Якщо раптом невірно, то доведеться це все десь замальовувати у відео і перераховувати потім вірно. Але знову ж таки, в усіх цих задачках нам головне дійти до фінальних формул. Ось у нас, я їх підкреслю. Одна і друга, хоча знову ж таки, другий результат, якщо ми отримали перший, ми можемо отримати підставу, що в будь-яку із цих формул захисту. І, в принципі, порахувавши двома різними варіантами, можемо прийти до правильної відповіді. З іншого боку, що ми можемо ще зробити? Ми можемо взяти і порахувати, наприклад, от по цій формулі, фі плюс дельта, скільки у нас буде? 40 і 49 плюс 56, 53. 49 плюс 53, звідси забираємо 11, лишається 42, так? Потім 56 і 41 дають нам 90, ні, стоять які, да, 97, 42. 97, 42 мінус 90, маємо 7, 42. Відповідно, я маю величезну надію і сподівання на те, що все-таки цю задачу ми порахували вірно. І відповідно, ось на наші відповіді широта і схилення об'єкта. Знову ж таки, таких задач, коли вам дається верхня кульмінація і нижня кульмінація, буде дуже-дуже багато. Єдине, що треба пам'ятати, декілька речей. Перше, це звертати увагу, з якого боку у нас кульмінація, з півночі чи з півдня, і тоді використовувати або цю формулу, або фі і дельта міняти місцями, якщо у нас кульмінація відбувається на півдні, на південь від точки зеніту. І наступний момент. Тут є географічна прив'язка. В цій задачі є географічна прив'язка під певне місто. Так? І знову ж таки, якщо ми подивимось на карті чи спробуємо дізнатися, де знаходиться це місто, то з великою ймовірністю це місто буде знаходитися десь в північній півкулі. А отже, ми одразу маємо обмеження по розв'язкам. Ми не будемо шукати розв'язки для таких висот кульмінації в південній півкулі, тому що місто знаходиться конкретно в північній півкулі. Але в загальному випадку, якщо ви маєте просто висоту верхньої кульмінації без вказання північ-південь, так, і немає географічної прив'язки до якоїсь півкулі, в таких задачах, де ви маєте верхню кульмінацію, висоту верхньої кульмінації, висоту нижньої кульмінації, ви отримуєте 4 розв'язки. 2 розв'язки для однієї півкулі, для північної півкулі. Один розв'язок, коли на півдні кульмінує у верхній кульмінації. Другий варіант, коли на півночі кульмінує у верхній кульмінації. І аналогічні 2 розв'язки ви отримуєте для південної півкулі. В сумі 4 штучки. Так, сподіваюсь, по розв'язку цієї задачі питань бути не повинно. Тому я сідаю і читаю вам наступну задачу номер 2. У місті Дніпропетровську широта 48 градусів 30 минут, зоря Мегрець, що не заходить. У момент верхньої кульмінації спостерігається на зенітній відстані 8 градусів 49 минут. А в місті Ризі широта 56 градусів 58 минут. Зорю Мірам у нижній кульмінації, у нижній кульмінації видно на висоті
22 градуси 39 минут. Визначте схилення кожної з цих зір. Ну, відповідно, що ми починаємо? Починаємо з того, що прибираємо все, що у нас намальовано на дошці до цього, і знову ж таки записуємо умову задачі. Так, широта 1, 48 градусів. 30 минут. І зеніт на відстань 8 градусів 49 минут. Тепер фі 2. 56 градусів 58 минут. І висота 22 градуси 39 минут. Причому висота нижньої кульмінації. 22 градуси 39. Треба знайти схилення першої зорі. Схилення другої зорі. Значить, ідея яка? У нас говориться про першу зорю, те, що вона не заходить. Так? Тут, по великому рахунку, можна було б все-таки зробити невеличку таку схемку, так? Тому що оця інформація про те, що зоря не заходить, вона нам повинна визначити, в якій півкулі, в якій півсфері, верніше, у нас буде кульмінувати дана зоря. В північній чи в південній. Да? На північ кульмінація буде відбуватися, чи кульмінація буде відбуватися на південь від зеніту. Широта 48 градусів, тобто це трошки більше, ніж 45. Так, нагадую, тут у нас широта між полуденною лінією і вісю світу. Тепер дивіться, якщо у нас тут приблизно 45 градусів, так, то світила, які кульмінують чітко в зеніті, добова паралель цього світила, вона буде доходити до точки півночі, і оці світила, вони не будуть заходити. Ті світила, які будуть кульмінувати на південь від зеніту, оце у нас точечка зеніт, це південь, це надир, це північ. Вони автоматично будуть такими, що заходять. Навіть якщо ми від 45 градусів відхилимось на 3 градуси, так, то все одно ця величина не буде порівняна з цією зенітною відстаною. Тобто, оці от рух на скільки там, 3 градуси, 3 минут, 30 минут, відносно, грубо кажучи, середнього якогось значення такого, да, тут у нас 45 градусів, 45 градусів знизу і зверху. Тобто така відносно симетрична ситуація, коли у нас добова паралель проходить і через зеніт, і через точку півночі. У всіх інших випадках, ну, буде вже трошки не так. Да? От. Але навіть оце відхилення на 3 градуси, воно не рятує нас від у цієї ситуації. Тобто світило, яке от має зенітну відстань з 8 градусів 49 минут на південь, при такій широті однозначно буде заходити. Однозначно буде таким, яке заходить. А це означає, що для того, щоб знайти світило, яке не буде заходити, і щоб воно відповідало умові цієї задачі, воно має кульмінувати на північ від
Зеніт. Відповідно, оця зенітна відстань у нас на півночі від зеніту, а не на півдні. І знову ж таки, ми приходимо до тієї самої задачі, до того самого рівняння, яке у нас було от буквально щойно в тій задачі, яку ми розв'язували перед цим. З єдиним нюансом. Нам дана не висота у верхній кульмінації, а зенітна відстань у верхній кульмінації. Але, в принципі, я думаю, ми з цим впораємось. Тому що, знову ж таки, в наших лекціях ми з вами говорили, що зенітна відстань і висота пов'язані між собою співвідношенням. Зенітна відстань плюс висота дорівнює 90 градусів. Відповідно, якщо нам треба висота, а у нас є зенітна відстань, ми можемо написати 90 градусів мінус зенітна відстань, так? Це, по суті, є висота. Дорівнює 90 мінус дельта плюс широта. Та формула, яка у нас тільки що в першій задачі була. 90 і 90 у нас скорочується, так? І, відповідно, ми можемо фі і дельта поміняти місцями для того, щоб знак мінус прибрати біля z. Хоча нам треба дельта, відповідно, дельта і z ми міняємо місцями, і що отримуємо? Дельта 1 дорівнює фі 1 мінус z 1n. Сподіваюсь, порахувати зможемо. Тепер. Для другої, в принципі, все легко просто, так само, як в попередній задачі. Висота нижньої кульмінації дорівнює φ плюс дельта мінус 90. Звідси дельта. Висота нижньої кульмінації другої. Плюс 90 і мінус широта. Дельта ми залишили з цього боку. Фі і 90 перенесли до висоти в нижній кульмінації. Коли ми їх переносили, знаки змінили на протилежні. Тому. Ну, а потім просто дзеркально відобразили рівняння, щоб дельта у нас не справа стояла, а зліва. Так як нам трошки зручніше. І отримали дельта 2 дорівнює. Висота в нижній кульмінації 22,39 плюс 90 і мінус 56,58. Ну, знову ж таки, значення підібрані таким чином, щоб ви або мали гарні вправи на усний підрахунок, там, чи в умі, чи в стовпчик, чи ще якось, або просто тупо користувалися калькулятором. В принципі, я так думаю, що такими значеннями вас хочуть привчити до того, щоб у вас виробилася, чи виробився інстинкт розуміння того, що 1 градус містить не 100 кутових минут, а 60 кутових. Так? Якщо ви з цим регулярно не стикаєтесь, можуть виникати певні проблемки. Тому до цього треба звикнути і цим треба користуватися. Ну, а ми переходимо до третьої задачі. І третя задача у нас звучить наступним чином. Обчисліть висоти, на яких спостерігається сонце в момент справжнього полудня. 23 вересня у місті Мелітополі, широта 46,51. 22 грудня в місті Острозі, широта 50 градусів 20 минут. І 21 березня в Тюмені, широта 57 градусів 10 минут. І 22 червня в місті Тбілісі, широта 41 градус 43 минути. Що нам треба зрозуміти і знати? Справжній полудень – це коли сонечко піднімається найвище над горизонтом. Тобто нас просять знайти висоти сонця в момент верхньої кульмінації. Щоб у нас в світі не було, так? Давайте так, щоб у нас на планеті Земля не було, в межах між полярними колами
Тобто від мінус 66,5 градусів до плюс 66,5 градусів. У нас сонце у верхній кульмінації завжди знаходиться на півдні. Тут без варіантів. Тому, що ми говоримо? Ми говоримо про те, що формула, яку ми використовуємо для верхньої кульмінації, у нас буде дорівнювати 90 мінус фі плюс дельта. Це головне, що треба запам'ятати. І далі для кожної із цих дат ми фі маємо, у нас дано в умові, але у нас немає схилення сонечка. Тому нам треба для кожної дати записати схилення сонця. І, в принципі, після того, як ми запишемо умову, я запишу вам формулу, по якій рахувати. Я думаю, розв'язок цієї задачі на цьому ми, в принципі, зупинимо, тому що ну, там далі просто ви підставляєте значення у формулу і рахуєте. Причому значення, ну, такі, я б не сказав, що вони дуже-дуже якісь страшні. Тому з цією задачкою зробимо таким чином. Так, перша широта – це у нас Мелітополь. 46 градусів, 51 минута. Схилення запишемо трошки пізніше. Далі, Острог, 50 градусів, 20 минут. Далі, Тюмень, 57 градусів, 10 минут. І Тбілісі, 41 градус, 43 минути. Тепер, чому нам дали самі такі дати? 23 вересня. 23 вересня – це день осіннього рівнодення. В день осіннього рівнодення сонечко знаходиться, має знаходитися на перетині небесного екватора і екліптики. А на небесному екваторі у нас схилення дорівнює нулю. Тому тут дельта нуль. Далі. 22 грудня ми знаходимося в Острозі. Це день зимового сонцестояння. В день зимового сонцестояння сонечко опускається найнижче в своєму русі по екліптиці під небесний екватор. І в цей момент його схилення дорівнює мінус 23 градуси, 26 або 27 кутових минут. Можна використовувати просто 23,5 градуси. Далі, 21 березня в Тюмені. День весняного рівнодення. Так само, як і в день осіннього рівнодення, схилення сонечка 0 градусів. І день літнього сонцестояння 22 червня в місті Тбілісі. Сонечко піднімається найвище над небесним екватором і має схилення плюс 23 градуси 26 минут. Відповідно, ми маємо всі дані, і нам треба знайти 1, 2, 3, 4, я так напишу, 90 мінус фі плюс дельта. Просто попідставляти набори, давайте навіть зробимо трошки інакше. Де індекс і буде приймати значення від 1 до 4. Фі 1, дельта 1, фі 2, дельта 2, фі 3, дельта 3, фі 4, дельта 4. Тобто і, да, це одна і та сама буковка. Значить, якщо ми беремо і 1, аж 1, то буде фі 1, дельта 1. Беремо двоєчку, аж 2, фі 2, дельта 2. І так далі. Так, сподіваюся, з цією задачкою у нас з вами проблем
Не повинно виникнути. Так виглядає вона таким чином, умова і формула для розв'язку. Далі просто підставляємо. І переходимо до наступної задачі. Так, ну і поки у нас висихає дошка, я зачитую умову четвертої задачі. Визначте широту географічної паралелі, на якій спостерігається проходження через точку зеніту Дубхе і зорі Бетельгейзе. Дано схилення однієї зорі і дано схилення іншої зорі. Дубхе має схилення 62 градуси 1 минута, і Бетельгейзе має схилення 7 градусів 24 минути. Значить, так і записуємо. Дельта Дубхе дорівнює 62 градуси плюс 1 минута, і дельта Бетельгейзе дорівнює плюс 7 градусів 24 минути. Треба знайти широту паралелі, на якій ці зорі проходять через точку зеніту. В якому випадку ці світила можуть проходити через точку зеніту? Точка зенітка – це та точка, яка знаходиться якби на маківці небесної сфери. Це найвища точка, вище зеніту у нас немає нічого. Відповідно, коли зоря знаходиться в точці зеніту, це означає, що ця зоря знаходиться у точці верхньої кульмінації. Відповідно, нам треба знайти такий випадок, коли висота верхньої кульмінації Дубхе і Бетельгейзе буде дорівнювати 90 градусів. Причому ми можемо спробувати, ну, от ви скажете, а яку формулу брати? Для висоти верхньої кульмінації на південь чи для висоти верхньої кульмінації на північ від зеніту? Якщо ми кульмінуємо в зеніті. Давайте, ну, можна піти двома шляхами. Або взяти обидві формули і подивитися, що і що є як, так? Або скористатися спочатку однією формулою, подивитися на результат, так? І потім зробити певні загальні висновки взагалі про зорі, які проходять через зеніт. Ну, давайте спробуємо. Значить, нам треба знайти відповідно фі 1 і фі 2. Причому ми знаємо, що висота верхньої кульмінації дорівнює 90 градусів для обох зір. Значить, використаємо формулу 90 мінус фі плюс дельта. Так? Тоді будемо мати, що 90 градусів дорівнює 90 градусів мінус фі плюс дельта. Якби я записав формулу для верхньої кульмінації це на південь, так? А якби я записав формулу для верхньої кульмінації на північ від зеніту, у мене просто фі і дельта помінялись би місцями, у них би знак змінився. Було б мінус дельта і плюс фі. Але дивіться, що ми тут маємо? Ми маємо 90-90. Вони що роблять? Вони з нами прощаються, вони уходять, ми їм не цікаві. І для того, щоб розв'язати оцю штуковину, у нас виходить 0 дорівнює мінус фі плюс дельта. Фі ми забираємо справа наліво. Якби була формула для північної півкулі, у нас би було б мінус дельта плюс фі. Ми б забрали мінус дельта, а не мінус фі. Але суті це не поміняло. Ми отримали все одно, що фі дорівнює дельта. Відповідно, у нас в зеніті бувають ті світила, для яких схилення дорівнює широті місцевості. Це ми показали з вами цю річ у вигляді формул. Зараз можемо спробувати накреслити це
на небесній сфері, на проекції небесної сфери, і подивитися, що там вийде. Відвісна лінія, математичний горизонт, вісь світу і небесний екватор. Зеніт, точка верхньої кульмінації, точка півдня, північний полюс світу, надир, точка нижньої кульмінації, точка півночі, північний полюс світу, тут помилочка, тут південний полюс світу. Тепер дивіться, ми з вами чітко знаємо, що кут між полуденною лінією і віссю світу дорівнює широті місцевості. Оцей кутик у нас дорівнює відповідно 90 мінус широта місцевості. Кутик між віссю світу і небесним екватором у нас буде дорівнювати 90 градусів. Тому що за означенням небесний екватор це велике коло, яке перпендикулярне до вісі світу. А отже, кутик між небесним екватором і зенітом, і напрямком на зеніт, чи кутик між точкою верхньої кульмінації і зенітом, або кутик між небесним екватором і відвісною лінією 90 мінус 90 мінус фі. Він теж дорівнює фі. Відповідно, у нас в зеніті кульмінують ті світила, у яких схилення дорівнює широті місцевості. І тепер виходить така класна штуковина. Якщо у нас схилення світила менше, ніж широта місцевості, то у нас світило кульмінує на південь від зеніту. Якщо у нас схилення світила буде більше, ніж його широта місцевості, ніж широта місцевості, де ми спостерігаємо це світило, то воно буде кульмінувати на північ від зеніту. В принципі, от вам умова кульмінації в тій чи іншій півсфері, небесної сфери. Ну, а тут, я думаю, рахувати важко, не треба дуже важко рахувати, тому що широта, на якій Бетельгейзе буває в зеніті, дорівнює 7 градусів 24 минути, а широта, на якій Дубхе буває в зеніті, дорівнює 62 градуса і 1 минута. В принципі, на цій оптимістичній ноті ми можемо сказати, що дана задача розв'язана, але крім того, що ми розв'язали задачу, ми отримали ще додаткові сакральні знання. Тепер давайте дивитися, що нам пропонує наступна задача. У місті Бахчисараї, широта якого дорівнює 44 градуси 45 минут, сонце спостерігалось на полуденній висоті 50 градусів. Знайшовши схилення сонця, зробіть припущення щодо можливої дати, в якій проведено спостереження. О як! Тобто, у нас є широта місцевості Бахчисарая. Сорок чотири градуса і 45 минут. Є висота верхньої кульмінації сонця. Знову ж таки, на південь 50 градусів. Треба знайти схилення сонечка. Так, ну і дату. Орієнтовну дату. Ніхто не змушує шукати нас точну дату, але принаймні зробити якісь припущення щодо можливої дати ми повинні. Знову ж таки, починаємо з чого? Формула для висоти верхньої кульмінації. Висота верхньої кульмінації 90 мінус фі плюс дельта. Звідси дельта дорівнює. Зараз розігнався.
висота верхньої кульмінації плюс широта і мінус 90 градусів. 50 градусів плюс 44,45, так, це у нас буде 94,45. І якщо від цього всього відняти 90 градусів, ми отримаємо дельта сонечка, яке дорівнює 4 градуси і 45 минут. 4 градуси 45 минут – це, в принципі, не дуже багато. Це десь недалеко від дня весняного рівнодення. Так? Десь там поруч. Що можна сказати? Можна сказати, що, в принципі, залежність схилення сонечка ми можемо подати у вигляді функції синуса, так? І де в якості аргумента ми будемо використовувати пряме піднесення сонця. Так? А далі пряме піднесення сонця ми розбирали на наших, до речі, факультативах, відкритих факультативах з астрономії. Теж посиланнячко на факультативи буде знизу під цим відео, і сподіваюся, що незабаром вийде безпосередньо те відео, на яке я в даному моменті, в даному варіанті посилаюся. Там ви можете побачити, подивитися, як залежить схилення сонця від прямого піднесення, як розраховувати пряме піднесення. Так от, враховуючи той факт, що поблизу дня весняного рівнодення схилення сонця змінюється дуже і дуже сильно, дуже стрімко, і що значення синуса 30 градусів дорівнює 1/2, а якщо отак от прикинути, там 360 градусів проходить сонце за 12 місяців, відповідно за один місяць сонце зміщається на 30 градусів, чи один місяць відповідає 30 градусам, так, такій інтерпретації, я не буду казати, що, ну, в принципі, да. По екліптиці за один місяць сонце зміщується на 30 градусів. Так от, це от зміщення на 30 градусів, воно призводить до зміни схилення на 1/2 від всієї максимальної амплітуди. А це означає, що 21 квітня рівно через місяць після дня весняного рівнодення схилення сонечка зміниться від 0 до 11 з копійками, там 11,25 здається, чи 11,75. Тобто воно буде значно більше за один місяць. За наступні 2 місяці воно зміниться на таку ж саму величину. Це все до чого? Це все до того, що можна спробувати припустити і сказати, що 11 з копійками градусів, да, майже, майже на 12 градусів схилення сонця змінюється за перший місяць. Причому, чим ближче до дня весняного рівнодення, тим інтенсивніше воно буде змінюватися. І тут можна взяти орієнтир, чи можна взяти, що, ну, ці 4 градуси, навіть трошки більше, ніж 1/3 від оцих 11 градусів і скільки там, і 45 кутових минут, це більше 1/3. 4 градуси 45 минут, це більше, ніж 1/3 від 11 градусів і 49 минут. Але так як в перші дні за рахунок того, що ми оперуємо функцією синус, у нас схилення змінюється сильніше, ніж кожен наступний день, то можна сказати так, що нехай оці от, оцю величину сонечко у нас проходить за першу третину місяця, тобто за перші 10 днів. І ми з вами попадаємо приблизно на початок квітня. 1 квітня або перші дні квітня. Тому схилення сонця маємо ось таке, і дата орієнтовно початок квітня. 1 квітня, 2 квітня, 3 квітня. Якщо цікаво,
можете зазирнути в астрономічний календарик і подивитися згідно астрономічного календарика або будь-якого планетарію, так, чому дорівнює схилення Сонця, чи коли схилення Сонця дорівнює приблизно такій величині, в яку дату. Але знову ж таки це все треба. А, ну, схилення Сонця, до речі, можна дивитися для будь-якого міста. Воно є універсальною величиною для всієї планети Земля. От, там, з точністю до доби, про це ми теж говорили на минулому факультативі. А так, маючи значення схилення, можете знайти конкретну дату. Так, давайте дивитися, що у нас далі по переліку задач. Єдине, що зараз я не буду вже зупинятися безпосередньо на кожній задачці. Якщо я буду бачити, що подібну задачу ми сьогодні з вами вже розв'язували, я її буду проскакувати, можливо, якось просто швиденько буду ще коментувати. Увечері учень спостерігав верхню кульмінацію деякої зорі на висоті 66,5 градусів в сторону півночі від зеніту. А виміряна ним висота тієї ж зорі у нижній кульмінації дорівнювала 35,7 градусів. Знайдіть схилення цієї зорі та географічну широту місця спостереження. Тут ми маємо висоту верхньої кульмінації, висоту нижньої кульмінації. Немає уточнення щодо півкулі, в якій ми знаходимося, північна чи південна, але є уточнення щодо того, це північ від зеніту чи південь від зеніту. Тому ця задача буде мати всього-навсього два розв'язки, а не чотири. Так, відповідно, ну, цю подібну задачу ми розв'язували, я на ній зупинятися не буду зараз. Так, значить, ну, по цій задачці все. Так, давайте подивимось наступну і, можливо, на сьогодні зробимо маленьку паузу, хіба що на замовлення, на спеціальне замовлення зробимо розв'язок ще якоїсь там додаткової задачі, яка є, ну, скажімо так, нестандартною. Так, в момент верхньої і нижньої кульмінації зоря, що не заходить, спостерігалась відповідно на зенітній відстані 40 градусів 10 минут і на висоті 35 градусів 28 минут. Чому дорівнюють схилення зорі та висота полюсу світу над горизонтом місця спостереження? Так, тут зоря, яка не заходить, у нас немає ніякої прив'язки ні до географії, ні до чого. Так, відповідно, ми розглядаємо зенітну відстань і з півночі, і з півдня. Висоту ми беремо нижньої кульмінації, відповідно, така, яка вона є одна єдина. Так, єдине, що схилення зорі, це зрозуміло, дельта. Висота полюсу світу над горизонтом. Але, знову ж таки, полюс світу чи висота полюсу світу – це тотожно тому, щоб сказали, висота полярної зорі над горизонтом приблизно одне й те саме. І це тотожно тому, що ми говоримо широта місцевості. Нагадаю, що широта місцевості – це кут між вісю світу і полуденною лінією, а вісь світу перетинає небесну сферу в точці, яка називається полюс світу. Північний полюс світу і південний полюс світу. Відповідно, ми шукаємо висота полюсу світу над горизонтом місця спостереження. Треба читати як широта місця спостереження. Далі. Восьма задачка. Вісь світу нахилена до площини горизонту міста Ізмаїл під кутом 45 градусів 20 минут. На якій зенітній відстані спостерігається в цьому місті зоря Мерак, бета великої ведмедиці, зі схиленням дельта 56 градусів 31 минута в момент її верхньої та нижньої кульмінації? У нас є широта, у нас є схилення. Висоту у верхній і нижній кульмінації ми можемо порахувати. Як пов'язана зенітна відстань і висота, ми з вами записували. Відповідно, зенітна відстань – це буде 90 градусів мінус висота.
Значить, зенітна відстань у верхній кульмінації – це буде 90 градусів мінус висота у верхній кульмінації. Зенітна відстань в нижній кульмінації буде 90 градусів мінус висота в нижній кульмінації. Далі. Дев'ята задачка. Знаючи схилення сонця у дні рівнодень і сонцестоянь, визначте широти географічних паралелій у точках яких? О півдні 21 березня і 23 березня сонце буває в зеніті. 21 березня і 23 березня ми з вами говорили і є запис відео, да, де у нас є схилення сонця в ці дні, і вони дорівнюють нулю. Відповідно, дельта сонця дорівнює нулю, висота верхньої кульмінації дорівнює 90 градусів, і ми з вами розв'язували задачку, в якій показували, що якщо сонце чи якесь тіло кульмінує в зеніті, то широта місцевості дорівнює схиленню цього об'єкта. Схилення 0, широта 0. Відповідно, це екватор. 22 червня і 22 грудня полуденна висота сонця становить 90 градусів. Те саме, полуденна висота 90 градусів – це верхня кульмінація в зеніті. 22 червня таке можливо на широті плюс 23 градуса 26 минут, тобто це північний тропік. 22 грудня це можливо на широті мінус 23 градуса 27 чи 26 минут, тобто це південний тропік. І о півдні 22 грудня сонце з'являється на горизонті. Висота сонця 0 градусів. Відповідно, 0 градусів дорівнює 90 мінус фі плюс дельта. Але дельта 22 грудня у нас мінус 23 градуси 26 минут. І тому ми будемо мати фі із знаком мінус переносимо в ліву частину, дорівнює 90 мінус дельта. І це широта буде яка? Правильно. 90 мінус фі плюс дельта, 90 плюс дельта, дельта мінус 23, 27. Відповідно, широта 63 і 33, 63 градуси, 33 минути. Далі. Спостерігач, який знаходиться на північному тропіку земної кулі, тобто широта 23,5 градуса, помітив, що деяка зоря у своєму добовому русі проходить через точку зеніту. Чому дорівнює полярна відстань і схилення цієї зорі? Полярна відстань і схилення пов'язані так само, як висота і зенітна відстань. Тобто вони дорівнюють в сумі 90 градусів. Далі, якщо світило проходить через зеніт, то, як ми сьогодні вже неодноразово казали, широта місцевості дорівнює схиленню. Відповідно, схилення цього об'єкта дорівнює схиленню північного тропіка, а це плюс 23 градуса 27 минут. А, відповідно, полярна відстань буде дорівнювати 90 мінус 23, 27, тобто 66, 33. Далі, 11-та задача. О півдні за місцевим часом в день літнього сонцестояння. День літнього сонцестояння – схилення сонця плюс 23, 27. Довжина тіні від вертикального стрижня дорівнює його висоті. Розрахуйте географічні координати місця спостереження. Задача дуже спрощується в той момент, коли ми розуміємо, що якщо довжина стрижня дорівнює тіні, то це у нас рівносторонній, рівнобедрений, вірніше, прямокутний трикутник. А у рівнобедреного прямокутного трикутника кути при гіпотенузі дорівнюють 45 градусів. А це означає, що висота сонця над горизонтом в цей день у нас 45 градусів у верхній кульмінації. Ми маємо висоту у верхній кульмінації
І ми маємо схилення сонця. Звідки знаходимо, знову ж таки, широту місцевості. І останній момент, остання задача, яка є в нашому переліку. В один із днів року у Києві довгота 30 градусів східної довготи, широта 50 градусів північної широти. Сонце кульмінувало на висоті 28 градусів. Знайдіть схилення сонця в цей день та висоту його нижньої кульмінації. Якими будуть висоти відповідних кульмінацій сонця у цей день у діаметрально протилежній точці земної кулі? Знаходимо, значить, висота верхньої кульмінації дана, широта і дана, схилення сонця є. Маємо схилення і широту, можемо знайти висоту в нижній кульмінації. В діаметрально протилежній точці нам треба визначити широту діаметрально протилежної точки. Схилення сонця для діаметрально протилежної точки не зміниться. І відповідно, знаючи широту діаметрально протилежної точки і схилення сонечка, ми можемо так само порахувати висоти сонця в верхній і в нижній кульмінації. Ну, мабуть, трошки я вас замучив, багато тексту, трошки формул було, але, в принципі, ми танцювали сьогодні відносно двох основних формул. Висота верхньої кульмінації, висота нижньої кульмінації. Якщо це відео і розв'язування задач допомогло вам трошки освоїти астрономію, полюбити її всім серцем, не забувайте ставити свої подобайки, підписуватися на наш канал. Якщо там раптом з'явиться кнопочка спонсорства, тиснути і на неї, підтримувати нас всіми можливими шляхами і способами. А ми будемо намагатися на ваші запити створювати доступний і правильний контент з астрономії. Дякую вам ще раз за увагу, всіх благ і до нових зустрічей!